Вас вітає команда сайту «Про Бердянськ БІС» у студії Сергій Старушко. І Я швиденько розповім про головні події 13 березня. Правоохоронці та співробітники адмінвідділу не дали незаконно встановити мафи. Сьогодні вранці кілька людей привезли на вантажному автомобілі з причепом. Дві будки, які мали розміститися на проспекті праці, за інформацією заступника начальника адмінвідділу міськвиконкому Ігоря Калачова. Люди, які привезли мафи, стверджували, що нібито у них є всі дозвільні документи, а працюють вони на підприємців з Дніпра у той же час. В управлінні архітектури надали інформацію про те, що в цьому районі нікому не виділяли місце під установку тимчасових споруд. Питання застарілих та неробочих ліфтів актуальне для Бердянська. Ми вам неодноразово розповідали, що у деяких будинках через зламані підйомники, інваліди та люди похилого віку змушені вже тривалий час ходити пішки. Керівництво міста прагне вирішити ліфтове питання на сесії, яка відбудеться у четвер, п'ятнадцятого березня. На капітальний ремонт та диспетчерізацію підйомників у багатоповерхівках Бердянська планується виділити більш ніж 4,5 мільйони гривень. На жаль, є такі громадяни, які прагнуть зірвати це питання. Люди, які називають себе активістами, готові залишити бердянців без працюючих ліфтів. Далі про те, як годують літніх людей. Один із мешканців Бердянського геріатрічного пансіонату поскаржився у соцмережах на якість харчування за у закладі, що викликало… Його невдоволення і чи насправді пенсіонерів тримають на голодному пайку сьогодні перевіряли представники міської влади та громадськості, і жодних порушень не було виявлено у цьому місяці. Збільшилася сума витрат на харчування вихованців дитячих садків Бердянська. Вчора, 12 березня, батьки дошколят та педагоги обговорили питання вартості та якості продуктів, якими годують дітей. Детальніше про це читайте на нашому сайті. Ще більше цікавих та актуальних новин. цілодобово на pro.berdiansk.biz. пишіть нам у Фейсбуку, групі бердянсько Онлайн, слідкуйте за новинами в інстаграм і телеграм. Побачимося.